Вітаємо всіх знову. Сьогодні ми заглянемо всередину вимикача світла з ланцюгом для басейну. Такий вимикач часто можна побачити, можливо, у стельовому вентиляторі, світильнику, торшері чи настільній лампі. І єдине, що ви коли-небудь бачите, це цей маленький ланцюжок, що стирчить. Ви просто смикаєте за нього, і світло вмикається. Ще раз смикаєте, і світло вимикається. Але є дуже акуратний механізм, до якого прикріплений цей ланцюжок, який фактично замикає або розмикає це коло, щоб вмикати та вимикати світло. Тож давайте заглибимося та дізнаємося, як саме він працює. Коли ми уважніше розглянемо вимикач, ми побачимо, що цей ланцюжок з'єднаний з пластиковим кулечком, який обертається, коли ми тягнемо за ланцюжок. І ми бачимо на зворотному боці цього вимикача набір храпових зубців, які також обертаються. Ці зубці з'єднуються з невеликим набором зубців у центрі цього пластикового колеса. І ми бачимо мідний контакт з кожного боку колеса, який з'єднаний по всій задній частині. І ми розглянемо це за хвилину. Отже, коли ми смикаємо за цей ланцюг, це колесо повертається на 90 градусів. Давайте тримаємо все разом і подивимося, що станеться, коли ми це зробимо. Вимикач тепер увімкнено, з'єднаний цією мідною смужкою. Ще раз смикніть за ланцюг, і це колесо повертається ще на 90 градусів. І тепер вимикач вимкнено. Давайте виймемо це колесо. І ми бачимо цю смужку, яка проходить по всій задній частині, щоб з'єднати ці два контакти, утворюючи коло та вмикаючи вимикач. Ось так працює вимикач світла з ланцюгом для басейну. Якщо ви хочете дізнатися більше про звичайний механічний та електричний світ навколо вас, натисніть «Підпишіться» та натисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про майбутні відео. Побачимося наступного разу.